в плані от психологічної реабілітації, психологічної підтримки, адаптації, з тим дуже велика проблема. І в Запоріжжі, на жаль, тільки один заклад може надавати таку комплексну реабілітацію. Але, щоб ви собі розуміли, це обласна психушка, де, м'яко кажучи, умови реабілітації не зовсім відповідають сучасним потребам. І от в цьому плані, звісно, це у багатьох підрозділів, і в нашому, і Легіон Свободи, і ті побратимські підрозділи, які поруч з нами стоять, постійно чуємо ці запити, якби шукаємо, тому що якби, ну, і не тільки ж ми розуміємо цю ситуацію, і багато людей розуміє, бо в Запоріжжі зараз, ну, немає, та й недостатньо фахівців, їх вкрай мало, які можуть хлопцям надавати оцей психологічний супровід в умовах бойових дій. А він дуже сильно впливає, особливо на тих хлопців, які півроку, 8-9 місяців знаходяться на передовій, знаходяться в умовах постійних артилерійських обстрілів. Костянтине, а чи вдається от відправляти людей на відновлення, на певні ротації, як з цим відбувається у вашому підрозділу? Все залежить від командира. Наших хлопців є можливість періодичної ротації відбувати і навіть додому відпускають. Якби. Що стосується забезпечення реабілітації, це, от, зокрема, я чому і піднімаю, це один з напрямків моєї роботи. Постійно працюємо з різними установами, медичними, оздоровчими в Запоріжжі, спілкуємося, зустрічаємось, дізнаємось, які є можливості, який порядок реабілітації, просто просимо керівництво цих закладів хлопців з фронту брати позачергово на реабілітацію. Хтось відгукується. Скажу відверто, от на цьому тижні ми були в одному закладі, керівник якого казав, що да, я готовий брати. Почали йому задавати питання, що де як, і з'ясували, що йому, м'яко кажучи, захисники не потрібні. Він їх, типу, на слова готовий брати, а насправді він нам знайшов 150 причин, щоб не займатися реабілітацією хлопців. Хоча дуже дивна ситуація, бо за реабілітацію кожної людини, як з'ясувалося, Національна служба здоров'я медичному закладу платить гроші. Ну, це питання до керівника цього закладу. А це приватна чи державна структура була? Так. Це була приватна чи державна структура? Це державна установа медична. Ну, ми подивилися на зовнішній вигляд і станції лікарні, поспілкувалися з керівництвом і зрозуміли, що туди ми хлопців не будемо відправляти. А сьогодні були в іншому закладі, поспілкувались, вони готові брати хлопців після поранення, після бойових дій. У них дуже хороша база, так що будемо в цьому плані працювати. Але оця от реабілітація, морально-психологічне забезпечення – це дуже велика проблема. Якби її треба піднімати на державному рівні, тому що, щоб потім, ну, нам же ж потрібні захисники, не які там потім будуть обмежено придатні чи з інвалідністю, хлопці, які після перемоги повернуться до повноцінного життя.